дороги на оновленій землі врагами буде супостата, а буде сини, буде мати. Будуть люди. Цей вірш Тараса Шевченка 9 березня 2021 року в Сімферополі продекламувала кримчанка Олена Попова. Жінка каже, говорити українською почала з 2014 року. Дуже спочатку це було теж так повільно і не грамотно. Все ж таки почала. Ну і читаю зараз, і люблю і слухати фільми українською мовою. Тобто, ну, все як полагається для при навчанні. Українську жінка використовує в побуті та в спілкуванні з друзями, але не в офіційних установах чи документообігу. Я не настільки принципова, і я не хочу, наприклад, постійно бути, ну, в такому стані, ну, легкої ворожечі до оточення. У 2017-му підконтрольна Росії влада Криму ухвалила так званий закон о государственних язиках Республіки Крим. Він, крім російської, державною називає ще й українську та кримсько-татарську мови. Государственными языками Республики Крым являются русский, украинский и крымско-татарские языки. Основные принципы языковой политики в Республике Крым – равенство в языковых отношениях, создание равных условий для развития и использования всех языков народов Российской Федерации, проживающих на территории Республики Крым. Та цей закон лише декларативний, так би мовити, для міжнародних правозахисних організацій, вважає кримська адвокат і громадська діячка Еміне Авамілєва. Каже, сама мала досвід з обмеженням державних мов у Криму. Я обратилась с ходатайством к суде, чтобы судопроизводство, ну, согласно и Конституции, и Кодекса об админправонарушениях, велось на одном из государственных языков. На что у судьи, конечно, были глаза квадратные. Он говорит, я могу вам, как бы, ну, если вы ходатайствуете, чтобы он на родном языке использовал переводчика, да, но чтобы само судопроизводство велось на одном из государственных языков, вот это нереально. Згідно з переписом населення 2001 року в Криму було майже 2,5 мільйона жителів. У 2014-му Росія провела свій перепис, і українців стало на 200 тисяч менше. При цьому на півострові українською навчалося близько 7% учнів, а кримсько-татарською – 3%. Сьогодні, якщо брати в процентному соотношенні, якщо кримсько-татарський ще більш-менш держиться на одній цифрі, то сьогодні ситуація з українським язиком – 214 дітей всього-навсього, це 0,1% вивчають і отримують образування на українському язикі. От подумайте. Тобто я хочу сказати, що це катастрофічно мало. Кількість дітей, які навчаються рідною мовою, абсолютно не відповідає відсотковому співвідношенню населення Криму. І така ситуація через нав'язування російської мови і утиски мов інших національностей, вважає український мовний омбудсмен. Освіта для дітей на окупованих територіях так само мала би бути доступною, особливо в контексті так званого лінгвоциду. Садочки всі російськомовні, позашкілля все російськомовне, університети всі російськомовні. Тобто ми повинні розуміти, що це значно більша кількість здобувачів освіти. Ну, я не кажу вже за заклади профтехосвіт, можливо, якісь технікуми, курси тощо. Ну і відповідно робочі місця, які там, очевидно, ще залишаються, вони гарантовано із вимогою про рівень володіння російською мовою. Прямої заборони на використання української чи кримсько-татарської мови в Криму немає, але абсолютна більшість нацменшин не мають змоги навчатися рідною мовою. У нас на сьогоднішній день немає Валуєвського циркуляру, да, і Емського указу. Ви знаєте, які знищили під час Російської імперії все, що знаходилося українською мовою. Але у нас іде гібридна війна. Чиновники і директора шкіл мають установки ЦУ, навіщо вам та українська мова, що вам ці проблеми, і потім до розмови з ФСБ з різними, для чого вам ця державна українська мова. Тим більше, що зараз вона вже не потрібна. Другой отказ – это когда родителям говорят о том, что нет преподавателей, либо ставят уроки, соответственно, седьмым, восьмым, девятым. А то и были случаи, когда конкретно прямым текстом родителям говорили о том, что здесь никогда не будет крымско-татарских классов. Це
богослужіння на цьогорічне Різдво у Сімферополі. І Православна Церква України в Криму тепер чи не єдине місце, де регулярно звучить українська. Єдине місце, де можна сьогодні почути українську мову, це Українська Православна Церква. Бо у нас і богослужіння відбуваються українською. Українську мову в Криму неможливо. Вона знищена. І сьогодні вже можна говорити про те, що в Криму відбувся геноцид по знищенню української мови. І дуже прикро, що про це не говорить влада України. До анексії у Криму було 49 релігійних громад Української православної церкви. Зараз залишилося 4. Та й ті під загрозою зникнення. Російська влада в Криму забирає у вірян храми. Митрополит Климент вже публічно звертався до Генасамблеї ООН та добився від Кабміну розробки проєкту постанови про захист інтересів вірян у Криму. Та документ вже півроку у Верховній Раді на голосування не ставлять. Ми в Криму програли всі суди. І сьогодні питання полягає в тому, що нас можуть виселити з приміщення, яке ми займаємо з 1995 року, в якому розташований кафедральний собор Святого Володимира в Івоті. Тому що тут відбувається в Криму, так само винна влада України, не тільки Російської Федерації, а Російська Федерація робить те, що вона вважає за потрібне робити для захисту своїх національних інтересів. Олена Попова – членкиня Українського культурного центру. Ця організація ніким не фінансується і не підтримується, а більшість її членів через утиски виїхали на материкову Україну. Дуже багато хто вважає, що це проєкт ФСБ. І я, наприклад, агентка ФСБ, так що обережно зі мною. У нас немає ні членства, у нас немає програми якоїсь дії. У нас є програма виживання, збереження свого духовного наповнення, ну, хотілося б сказати, спокій, ну це знову ж не про те, ну, своїх українських душ, збереження. А це Українська община Крима. І цю організацію підтримує російська влада в Криму. Вони видають українські книги про Аксьонова і про Крим у складі Росії. Жодних утисків не помічають. Ни в коем случае нельзя сказать, что украинский язык как-то притеснен, либо его в республике нет. Он есть, и поддержка правительства Республики Крым, она максимальная. Это я вам и говорила, это и журналы, и газеты, и информационное агентство, собственно говоря, которое создано Крым сегодня. Підтримка Росією подібних спільнот – це гібридна асиміляція, переконаний кримчанин Ескандер Барієв. Росія виконує свою імперську політику, проводя русифікацію народів для того, щоб створити єдиний, так сказати, російський народ з ідеологією руського міра. Я вважаю, що все, що відбувається на окупованих територіях, частини Донецької, Луганської і Криму, це все предмет уваги міжнародного трибуналу. Питання утисків української та кримсько-татарської мов щороку озвучується на Генасамблеї ООН. Минулого року про це говорили і на парламентській асамблеї Ради Європи. Вже цього року уповноважений із захисту державної мови надіслав відповідне звернення і до ОБСЄ. Також у планах для жителів окупованих територій цьогоріч запустити безкоштовні онлайн-курси із вивчення української мови. Ігор Токар, Микита Ісайко, Крим Реалії.